Для консервативно налаштованих виборців, які складають основу республіканської партії, не менш важливою є позиція кандидатів щодо деяких гострих соціальних питань, як, наприклад, право на аборти. Невпевнена позиція у цьому питанні лідера перегонів Міта Ромні дозволила його опоненту Ріку Санторуму схилити на свою сторону значну частину виборців, які категорично заперечують право жінок на аборти. Тему продовжить Марія Юнко. На перший погляд, цей автобус із зображенням Ріка Санторума може здатися частиною його передвиборчої кампанії. Однак насправді ця акція не має відношення до його штабу. Ми проводимо незалежну акцію підтримки Санторума. Згідно із законом, ми не можемо координувати роботу з його кампанією. Фінансову підтримку ініціативи, яку очолила Мерилін, здійснюють кілька комітетів політичних дій, серед яких неприбуткова організація «Список Сюзан Ентоні», що виступає проти абортів. Автобус здійснює тур штату Мічиган, закликаючи виборців підтримати Ріка Санторума. Саме цей кандидат, на їхню думку, найкраще представляє консервативні погляди щодо сім'ї, віри та права на життя. Це великий стимул для виборців Санторума у Мічигані. Один із них – Джеймін Геролд, працівник церкви у містечку Портаж. Геролду імпонує те, що Санторум виступає проти абортів. Він каже, що народжуваність тісно пов'язана з економікою. Якщо не народжується більше дітей, не буде більше людей, які купуватимуть автомобілі, людей, які їх виготовлятимуть. І суспільство починає це усвідомлювати. Це саме те питання, яке може надати переваги Санторуму над його найбільшим конкурентом Мітом Ромні. Колишній губернатор штату Масачусетс Ромні змінював свою думку. То каже, кажучи, що жінки мають право на вибір, то заперечуючи це. Ви змінили свою позицію і почали виступати проти абортів. Як ми можемо вам довіряти? Як губернатор я завжди захищав життя. Професор Мічиганського університету Майкл Гейні каже, що соціально-консервативні виборці можуть мати суттєвий вплив на результати праймеріз у Мічигані. Вони значна частина електорату у цьому штаті, і кандидат, який не має підтримки консерваторів, потрапить у халепу. Тож напередодні виборів, як Ромні, так і Санторум, вели інтенсивну кампанію за голоси саме цієї частини електорату. Марія Юнко, «Голос Америки».